еще хочу процитировать, но уже президента Владимира Зеленского, его пресс-конференция. И там единственный был вопрос по Крыму, был задан телеканалом АТР. К сожалению, больше никто не вспомнил вообще про Крим. Це велика проблема українського суспільства і української журналістики. І я, користуючись ефіром, хочу звернутися до українських журналістів. Пишіть про Крим, говоріть про Крим, знімайте сюжети про Крим. Тому що коли ви думаєте, що лише держава цим має займатися Кримом і тримати постійно Крим в порядку денному, то ви помиляєтеся. Це задача нашого суспільства. Тому що ми почнемо втрачати в Крим в той момент, коли ми перестанемо про нього говорити. Ну да, как бы принято у журналистов, знаешь, у таких людей фейсбучных обвинять там чиновников, депутатов, президента, премьера, министров там и так далее в том, что они что-то там не сказали. Я согласен, это можно претензии такие так, предъявлять. А да, ну а сами-то что? Но если ты сам молчишь, за что ты можешь другим предъявить? Если мы будем молчать про Крым внутри, потом начнем молчать про Крым снаружи, а потом кто скажет, да, Приднестровье, что это где-то там вообще валяется, да? Мы не знаем что. И вот 20 мая на пресс-конференции, посвященной первой годовщине президентства, телеканал АТР спросил у Владимира Зеленского, когда будет создана первая переговорная площадка по деоккупации Крыма. И вот ответ нашего президента. Давайте послушаем. Мы же с вами помним, что это наша земля, это наш народ. И может быть, вы правы, прийшов момент, когда цих майданчиків недостатньо для того, щоб говорити про Крим. Тому що у Мінському процесі питання Криму, чесно кажучи, не піднімається. Там є адженда порівнюється зі списком того, що повинно, згідно підписання Мінських угод, повинно робити і повинні обговорювати. Там питання Криму немає. Я з вами згоден, що це несправедливо. Ну вот так сказал президент. Что на практике это может означать? Я уже обращаюсь к министру иностранных дел, как человек, который практически эти вопросы изучает и решает. Тут є дві складові. Перша складова – це розуміння переговорного майданчику в широкому сенсі, як місця, де обговорюються ті чи інші питання, пов'язані з Кримом. Такі майданчики існують. Це та ж сама Рада Європи, це той саме Організація Об'єднаних Націй, Рада безпеки ООН, Генеральна Асамблея, ОБСЄ. Це місця, де регулярно щось відбувається по Криму завдяки ініціативності України і штовханню цього питання. В цьому плані переговорні механізми є. Але очевидно, що журналіста і українське суспільство цікавить інший формат, щось таке подібне на якраз нормандський формат, коли буде створена така цілеспрямована платформа для комплексного вирішення питань, пов'язаних з деокупацією. Цього немає. Його за 6 років такий формат не був створений. Я зараз за останні 3 місяці намагався зрозуміти, чому це не було створено. Там різні причини. Але ми в МЗС зараз працюємо над тим, щоб такий формат придумати і внести його на розгляд президента. Інше питання, що можна формат придумати, але ще треба залучити в нього потрібних учасників. Ну, там Росія, понятно, буде проти, вони ж просто відказуються тему Криму обсуждати в принципі. Абсолютно. Ми маємо розуміти, що будь-який формат щодо Криму, переговорний формат щодо Криму, такий от спеціалізований, така платформа не буде включати Росію, тому що вона просто відмовиться брати в ній участь. И это має бути враховано. Ну, она должна включать других, наверное, как минимум, другие страны, гаранты, участники Европейского, Будапештського, прошу прощения, меморандуму, так или нет? У мене до Будапештського меморандуму своє ставлення, я його ніколи не приховував, тому я б не оперував конкретно категоріями Будапештського меморандуму. Я чисто пространно спрашиваю. Да, пространно, вона має включати ключових гравців світової політики, які здатні допомогти Україні деокупувати Автономну Республіку Крим, повернути її до складу України і цим відновити не лише територіальну цілісність України, але і систему міжнародної безпеки та міжнародного права, яка була грубо порушена Росією. Понятно, что Крым – это вопрос базовый, да, что просто понятно, что почему Минск произошел и почему он продолжается, да, и почему нет Крыма в Минске, потому что это и не хотела Россия, а тогда нужно было, ну, условия мы знаем те, да, никого обвинять в этом уже теперь не будем, вот, задним числом все умные.
Вот. Но, конечно, мы ждем от вас, безусловно, каких-то предложений, которые сможет внести президент Зеленский, которые вот эти ключевые державы смогут рассмотреть и принять, потому что забывать про Крым на международном уровне, это вообще позор не только для нас уже будет. Это, Я повернуся до болючого питання, але мені здається, що на національному рівні про Крим почали забувати швидше, ніж на міжнародному. Тому що на міжнародному, завдяки тому, що Україна постійно щось придумує і нав'язує, питання залишається в пріоритеті. І ми не дозволяємо Росії досягнути її головної мети на даному етапі, це якраз забути про Крим. Щоб світ забув про Крим. Але вкотре повертаюся до того, про що ми з тобою говорили, що набагато більше інформації про Крим має бути в українському інформаційному просторі. Набагато. Люди мають постійно відчувати зв'язок з цією окупованою територією. Знаешь, мне некоторые люди говорили, что тот период, когда мы вынуждены, из-за понятных причин, так не вещали, как раньше, да, что вообще они потеряли даже в Фейсбуке, в Ютубе потеряли Крым. Вообще, что в Крыму происходит, да? А другие каналы, еще, по-моему, 16-17 год, лето опрос был, не опрос исследования, там 1,5% времени вообще оккупированным территориям уделяется на каналах, да? И эта информационная политика, она безобразная, она была и остается безобразной абсолютно, на мой взгляд. Так. Ми починаємо по-справжньому втрачати свої окуповані території лише тоді, коли починаємо про них забувати.